я хотів стати поліцейським, щоб змінювати країну, щоб вона росла, захищати державу. Мені дуже сподобався шкільний патруль тим, що вони дуже мужні, вони прийдуть завжди на допомогу тим людям, які звернуться до них за допомогою. Я хочу в майбутньому стати патрульним і допомагати людям. І хоча це шкільний патруль, тут все по-дорослому. Є свій командир та заступник. А розпочали нести службу шкільні патрульні з присяги, яку урочисто оголосили перед присутніми. Маленькі поліцейські не тільки слідкуватимуть за дисципліною, але й заохочуватимуть інших учнів дотримуватись правил поведінки на дорозі та пропагуватимуть здоровий спосіб життя. Перший в Україні, а тому унікальний пілотний проект з організації шкільного поліцейського патруля був втілений у життя в загальноосвіті. Ній школі першого-третіх ступенів села Коротняне, що на Ужгородщині. Підготовкою безпосередньо займалося управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, які і були його ініціаторами. Це ще було започатковано близько півроку назад, коли починали розробляти цей проект. Готувався статут, правила, продумалися всі деталі цього проекту шкільного патруля. Зі слів головного патрульного поліцейського Закарпаття, вступити до лав шкільного патруля було багато охочих. За результатами анкетування та співбесід, які проводили патрульні, було відібрано 11 кращих учнів, які і створили перший в Україні шкільний патруль.